Доброго дня, майбутні абітурієнти, шановні батьки та викладачі. Я медик Оксана, студентка-випускниця 34-ї групи. Хочу розповісти вам про спеціальність облік і оподаткування, яку у наш час називають філософією, мовою бізнесу. Сьогодні бухгалтер – це фахівець, без якого не може повноцінно функціонувати жодне підприємство. Це працівник, основним для якого є не просто підрахунок чисел і вивчення документів, але й комунікабельність та виваженість, здатність до продуктивного ділового спілкування. Основоположником бухгалтерської науки вважають Луку Пачолі, італійського монаха-математика. Понад 500 років його видатні ідеї здійснювали і все ще здійснюють вплив на розвиток бухгалтерського обліку. У 1946 році Міжнародним конгресом бухгалтерів був затверджений Міжнародний герб бухгалтерів, а в незалежній Україні указом президента 16 липня прийнято святкувати професійне свято бухгалтера. Професія бухгалтера – це надзвичайно широка сфера трудової діяльності у ринковій економіці із знаннями національного та міжнародного обліку, аудиту, фінансів та вмінням приймати участь у розробці обліково-інформаційних систем управління, здійснювати облік та аналіз діяльності підприємства. Фахівець бухгалтерського обліку може обіймати такі посади: керівника підприємства, установи чи організації, керівника фінансового, економічного, юридичного та адміністративного відділу, аудитора, кваліфікованого бухгалтера, економіста, бухгалтера чи касира, інспектора, ревізора. Безумовними плюсами професії є постійна затребуваність на ринку праці, нормований робочий день, додатковий заробіток, наприклад, вести облік у декількох підприємствах, досконале знання чинного законодавства та своїх прав, можливість для реалізації своїх організаційних та інтелектуальних здібностей. Володіти інформацією про найраціональніші шляхи управління економікою навчають студентів досвідчені викладачі із багаторічним стажем роботи на заняттях, навчальних практиках, виховних заходах. Аура доброзичливості, настрій та творчі здобутки, взаємодопомога, поважне ставлення до студентів як до колег іде від нової генерації молодих викладачів, які самі нещодавно закінчили наш коледж. Під час навчання студенти можуть здобути додаткові робочі професії – оператор комп'ютерного набору, водій категорії Б і С. На допомогу бухгалтеру приходять сучасні бухгалтерські комп'ютерні програми 1С бухгалтерія та Парус. Студенти мають чудову можливість знайомитися з ними на заняттях та навчальній практиці із дисципліни інформаційні системи та технології в обліку. Студентське життя дуже цікаве. Вміння самостійної роботи за фахом студенти набувають на практичних заняттях, навчально-практичних конференціях, предметних олімпіадах. Наші студенти щорічно приймають участь у всеукраїнському з'їзді «Лідери АПК». Заняття проводяться в навчальних кабінетах та лабораторіях. Є сучасний читальний зал, бібліотека, комп'ютерні класи. У коледжі створена належна спортивна база. Працюють гуртки художньої самодіяльності. Проводяться тематичні вечори, тижні спеціальностей, концерти, вікторини, конкурси, захоплюючі тематичні заходи, екскурсії на виробництвах та по визначних місцях України. Випускники нашого коледжу стали успішними керівниками, вченими та знаними особистостями. Продовжити своє навчання випускники нашого коледжу мають право у вищих навчальних закладах 3-4 рівня акредитації. Чекаємо поповнення нашої студентської родини.